Окей, всем привіт! Ви на каналі Марк Бро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні я буду знімати п'яту серію виживання в Майнкрафт. Сьогодні я збираюся піти в похід ще раз. І я в цьому поході збираюся знайти якусь, наприклад, пещеру. Дивіться, що я був щойно зробив. Я прописав команду Keep Inventory. Дивіться, що вона робить. Вона, типу, коли я здихаю, типу, дивіться, я вмираю просто про своєму Майнкрафті без. Вообще чутів. Я вмираю, в мене тупо всі речі випадають. Але я так прописав, що на мене не випадуть. Бо я не вмію, бо я знаю, дивіться, я дивлюся також YouTube, всяких різних популярних блогерів, і вони, типа, вони коли здихають, то в них теж випадають, типу, ну, вони без гемейрули грають. Дехто. Ну, типа, хто вміє проходити Майнкрафт, грають без того Keep Inventory, і в них просто випадають речі, вони якось по координатах орієнтуються, типа, що там координати. Я взагалі не вмію, я взагалі не знаю, що такі координати, я знаю, що такі координати, але я не вмію по них орієнтуватися в Майнкрафт. Я не дивіться, ви це зрозуміли, але я зараз збираюсь піти в похід. Дивіться, зараз поки нічка, мені здається, що зараз не треба йти. Ніч треба, і мені здається, йти в день. Так, а це що таке? Злізь, мого ліжка! Киш, звідси. Чи? Що? Відійшов! Відійшов! Так. Все. Вже настало рано. Я збираюся в похід. Так, я напевно, що візьму з собою. Це кірку. Мені ці блоки мені не будуть потрібні. Факели, думаю, будуть, якісь такі ні. До речі, їда мені треба, та їду мені треба, то ні, то та, то та. Так, меч, я з таким піду. Так, мені не треба блоки, вугілля не треба, так. Стріли, мені здається, що мені їх не треба. Ну і утрувати мені також не треба. Хай буде там один блок, може на всякий випадок, щоб там влазити. Так, я йду в похід збираюся. Дивіться, там кріпер. Він трошки страшно, думаю. Що буде? Блін, зараз мою хату зірвуть. По желізку. Я йду ліпше на то кріпер. На пішов ти, дивіться, і не взривайся, тільки я тебе прошу. Блін, це трошки добре випався. Бив. Так, я збираюся піти. Ага, я з тамтої сторони був, колись був прийшов. Я збираюся йти в тамту сторону. Надіюсь, ви підпишетесь на мій канал, поставте лайк. За моє старання, то що я знімаю відео. А, скільки то желізо? Я не знаю, може я колись був нечайно викинув. І вибачаю, що я дуже довго не випускаю відео, просто в мене часу не було. Я просто гуляв на дворі дуже багато. Зараз в мене ось появився час. Я постараюсь більше відео знімати. Ні, якщо буде дуже багато лайків, до речі, пощадно. Якщо буде багато лайків назбереться під моїм відео, то я буду чим більше і більше знімати відео. Я поки вдіну такі штани. Так. Тут нікого нема. Ага, пощадно, галіво. Дивіться, желізку я знайшов. Так, желізку, я якраз за желізку з цього пішов. Так. Це желізо, так? Да? Це желізо? Я не знаю, чи це було на відео, але в мене, типу, коли запис йде, то в мене щось лагає реально. Десь може FPS 10. Я не знаю, що то так. Я не знаю, за чого мене лагає. Почекайте, мене лопатає. Я не знаю, за чого мене лагає, але я не знаю, чого мене лагає чи запис. Коли я, типу, не записую відео, то в мене взагалі не лагає. Але я постараюся. Щось не збирав вернутися додому, до речі, я там побачив пещеру. Зараз щось починає лагати щось сильно. Дивіться, там тикви є. А їх їсти можна, я ж не пам'ятаю. Я реально не пам'ятаю. Так, до речі, зараз граю на версії 1.17. Так, меч. А гори зараза. Гори на сонці. А він мене підпалив. Мене води нема. Пофіг, я потушився. Я взагалі нічого не бачу. Треба. Опа, тут така пещера, добре. Це желізо. Я не знаю, що це за то. Чекайте, давайте я дещо зараз зроблю. Я заходжу в options, language і. Шукаю колічку. Так буде легше. Я тепер хочу зрозуміти, що це за штука така. Бо я на 1.17.1 граю. Так. Чекаємо.
Ось, я поміняв мову вже. Ми оброблені залізом. Чого? А як його обробляти, я не знаю. Ладно, може, треба буде якось в пічці переплавити. Якщо можете підсказати мені в коментарях, що це за необроблене залізо? Може, таки знову залізо появилось, типа. Може, то... Чекаю, якщо я зайду в креатив. Ні, не можна, не можна, не можна. Подивився. Ну, бач, просто помінялася текстурка, це просто вугілля, просто, типа. Так, мені здається, що треба мені поїсти зараз обов'язково. Є, мені, до речі, мало їде, і це тільки що я не зрозумів. Мені реально мало їде. Ну, типу, це мало їде. 5 тих кусків м'яса, це мало дуже. Вони ж той, вони ж не пожарені. Бо пожарені мені би в 2 рази більше давали, можна як 3. Ну, коротше, я не знаю, вони би більше давали 100%. Ага, от якийсь водоям тут. Так що я збираюся йти туди, от прямо. Ендермен! Ні! Тихо. Я не хочу в нього нападати, бо ендерменів вбивати. Блін, ти мене бісиш, ендермен. Ти мене бісиш, страшне, ти мене бісиш. Я ненавижу вас, ендермен. Я реально ненавижу його. Все, вроді його вже нема. Дивіться, там ліс. Я так не хочу по тих от лісах ходити. Вони мене взагалі просто найбільше бісить мені грати такі от ліси. Я зараз зупиню на паузу, я якось обійду той ліс. Дивіться, я навіть не обійшов ліс, і я знайшов такий от каньйон. Так? Ліс, там дуже темно. Там щось світиться, там. Реально, там щось світиться. І там якась зелена штука. Отам ворально. Це, напевно, ті нові рушні стіни. Так, дивіться, я знаю, як мені туди спуститися, але піднятися не знаю. Ладно, пофіг. Треба спрыгнути. Так, мені зараз треба добути залізо максимально багато. Що тут така штука? Вона навіть не падає. Алло! Це залізо вже? Чи то, що якесь необроблене залізо? Так, мені треба от мене ось таку штуку. Блін, більш таке штуку. Давай, більш. А ти тут залізо. Ага, там вот, зверху. Також давайте набираємо 20 лайків і це... Щось... Ага, я знаю, чому мене лагає. Але ноутбук я не вставив його зі. У мене екран потемнів. У мене ноутбук... Вихід. Ужаль, просто. Просто коли мене розряджається, то мені починає реально. Зараз взагалі. Алло. Зараз вже менше лагає, але все не лагає. Видите, мене якась трошки погано запис екрану. Типу вона записує, типу. Бо я взагалі дуже важко знаходжу всякі записи екрану. Чекай. Все, забрав. Так, я дуже багато знаходжу всякі записи екрану, ну це на комп'ютер, на телефоні це взагалі знайти. Всякі мобізен там лагає вообще. От, бачите? Опа, це що це таке? Що це такое? Це страшно. У мене той дуже мало того. Я знаю, що треба зробити, щоб мені не мішало бувати. Зелена штука. Так, от. Ось тут же місце. Треба встигнути. Так, казарова година. Я не знаю, казарова година. Майнкрафті, точніше, я не знаю. Так. Дивіться, бачите, тут якась така штука є? Бачите, там далі щось світиться, отам вот. Там, напевно, лава, скоріше всього. Там щось впало було, я, напевно, тут підняв. А оце що таке? Це може Тут бути таке таке? Це руть. Мідь. Що таке руть? Що? Не розумію. Це мідь. З міді можна зробити, це новий блок, я не знаю, якийсь блок, можна вроді громовідвідник зробити. Ну, краще, я потім подивлюся. Я не знаю, до речі, одного. Яких обробляти? Просто пічку ставити, плавити. Я попробую це в кінці відео. А мені ж треба вугілля. А в мене вроді в хаті багато вугілля.
Тяжко бути. Зараз будуть індермени. Або кріпери, що ще є. Я берусь грудник і пішов. Так, здесь можна таку штуку. Я не думаю, що я не все не побачу. Дуже темно. От тут. Зверху взагалі нічого не видно. Так, я думаю, що не вигідно. Тут та штука світиться. Вона твоя штука. Як тебе добути? Я не розумію. Та ні, коротше. Так і знав. Блок, я знаю, що такий стоїть новий блок. Добавив навіть ільян. Зараз ми займемо. Блін. Йой. Тут нічого не видно. Ага. А, тут ті штуки далі світять. Далі що, є прохід чи ні? Достребно. У мене зараз перестало багато реально. Став зарядку? Вибачайся. Так. А, залізо. Тут я за тим стільки йшов? За тим куском заліза? За двома, за одним. Ну, ще під ним ще якісь кусоки. Та блін, зараз лава там буде. Ой, тут трохи небезпечно так впаде. Правила Майнкрафта, то може бути лава. Але пофіг. Вдохом то здох. Так. Трошки більше той лави. То якщо впаду в лаву, я вже звідти не виберусь. Я не професіонал про вибирання з лави. Я взагалі не вмію з лави вибиратися. Та блін, стільки отут. Багато. Що я знайшов останній факел. Ще одна штука. У мене кірка зламалася. В такому неудачному місці. Капець. Який звідси зараз виберу спокійно? Я не знаю. Я звідти не зможу вилізти. Звідти з того каньйону. Я ж не викупаю ніяк. А може і виберусь. Я не знаю, що треба робити. І... Так, я буду купати рукою камінь. Ладно, почекаю. Так, там далі що йде? Не розумію, далі... Ой. А в мене що, і тут світло не буде? Мені треба факел, якийсь такий небо. Що це таке? Забула, а то камінь. Ладно, трохи зупиню. Я вже зламав той камінь, іде ще одну ламати. Я взагалі не бачу, що там за блок. Тут. Ладно, я ще вище піднімаюся. Вже нічого не бачу. Що там далі звиняє? Ай! Йоманю, тут взагалі нічого не видно. Це капець. Я застряг. Вже щось зараз немає. Я реально застряг. Я тут не знаю, що там. Так от. Там трошки тревесу буде підніматися. Треба щоб його блоки ламати, щоб було світло. Піднімаємося, ще ламаємо. Так, треба буде собі такого продовбувати путь. Шлях. Так, зараз я зайду додому. Мені ж ще високо йти. Ладно, я буду просто ламати. Я буду надіятись на те, що там є вихід. Я не здаюсь, я руками ламаю камінь. Взагалі нічого не бачу. Реально, ламайся, ну що так довго? О, земля! Там скоро вихід, напевно, буде. Реально, там скоро вихід, напевно. Так, я зараз нічого не буду бачити. Ніхто з вас нічого не побачив. Так, це женічка. Женічка, це вже. Ладно, я буду вертатися зараз до хати, але все одно там зараз всі кріпери на мене впадуть. Тут, блін, трошки буде страшно. Я виліз, я не хочу спеціально здихати. Я взагалі не бачу, просто я не бачу, що там твориться. А з якої сторони я йшов? Що тут? Ай, то павук! Ти, блін, не лякайся, що тут таке мене починало лупити? Я не з тої сторони прийшов, але... Я з якої сторони йшов? Я щось загубився. Я загубився. Так, де каньйон? Звідки я викупався? Ага. Та я сюди маю йти.
туди або туди, я сюди піду. Та-та-та, я йшов. Сюди, там ще має бути ендермен. Зараз нема чого, зараз не риватися, ні, на кого. Взагалі немає варіанту зараз такого не риватися. Я от пам'ятаю, та, як і тик ви бачили, от мені туди зараз йти. Я хочу живий прийти до хати. Я не буду спеціально здихати, щоб там заспав. Йой-йой-йой-йой-йой-йой! Так. Вот. Вот, а село. Я вже добігаю. Фух. Я в любому селі. Так. Тут вулик найти. Почало трапити за мною. Ой-ой-ой, скільки їх тут. А? Вони ще й голод. Ой. От зараз лагає, щось їх бити. Щось почало лагатися. Я думаю, що йти до хати. Мені йду до хати. Взагалі не можу бігти. Фух. Я скоро буду вмирати з голоду. Я вже і так буду вмирати. 45 необроблених залізу, 22 необроблених міді. Я сьогодні добу. Так, ставимо їли в пічку. І чекаємо. А, до речі, значення залежу. Їсти остро пшениці. У мене вийшло десь 10 кусків хліба. Зараз я нас побив. Я вже не їв сити на хліба. Так, вже є один стейк. Це добре. Мені вже надоїло, що до мене в хату ходять і от... Це ненормально. Може відійти? Я тут сам все роблю. Ну розумієш, то моя хата. Зарубью. Ну встань. Тебе щось є хоч? Торгуватись можеш? 20 штук, один не замовити. Та пішов ти. Ти іди звідси. Другий раз якийсь заходять сюди. Так, переплавимо зберігати. Або мідь. Попробуй, якщо воно поставить цепочку. Ага, так. Ага, все. Зрозумів. Бо колись, я пам'ятаю, що зараз просте желізо було. Все. Просто поміняли текстурку, можна так сказати. Дивіться, колись було, я пам'ятаю, коли я добував, коли добував желізо кам'яною кіркою, то було таке, що тобі впадає залізний блок, типу. Ну, не залізний блок. Залізна руда. І ти, типа, камінь несеш до хати, типа, з тої залізної руди. Ну тут же, типа, саме типа желізо з каменем, так сказати. Типа, воно таке, що не справжнє желізо. Та-да. Так, а ну почекайте, 42. Ну то буде трошки довго, реально. Я почекаю, добре. Я зупиню час, да. До речі, я напевно знаю, що я буду в наступній серії робити, бо мене ж дуже багато желіза. Я може ще піду потім добуду колись там. Може навіть без відео піду добуду. Я по дорозі, коли біг додому, ну і йшов туди до того каньйону, я бачив там дуже багато всяких тиків. У мене є така ідея зробити дуже големі десь приблизно дві штуки. Типу щось таке було. Або щось інакше робити. Ну я ще поки того не знаю. Я поки чекаю, поки переплавиться желізо. Так, почекайте. Нема ще. Так. Подивіться, хто в собі стоїть. Наш укріплень до хати не зайшов. Дуже погано. Так, я поки сяду на свій диван саморобний. Так, я трошки неправильно. Я руками буду ламати, бо мені тут всякими тварами. Не наламали, в мене і так все повинно. І сяду на диван і буду чекати, поки воно все переплавиться. Ой, вже переправилось. Вже в мене 50 желіз, було 45. Так, і тепер я попробую необроблену переплавити. Що з цього вийде? Я попробую. Можливо, я попробую навіть якийсь. Блок скрафтити, не. Почекай. Ось вже переплавились 22 штуки міді. Опа, дивіться, бачите, яка штука? Відкрито нові рецепти. Перегляньте рецепти. Чекайте. Дивіться. Так. Цікаво. Що тут за штука?
Мідний блок, як він робиться? Хочу просто подивитися. Дві штуки, ви що, здіваєтесь? Та ні, я тут не буду робити. А це що таке? А, необроблений залізний блок, поняв. А це необроблений залізний блок. То в мене дві дрешки трохи. Так, так, більше нічого не буде. Блискавичник, воно приводить блискавку чи відводить блискавку? Поясніть мені. Може, давайте загуглю в інтернеті, але думаю, що ні. Я от схочу... Блін, страч. Хочу поставити, наприклад, сюди. Ну і на цьому я буду закінчувати. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк. Також, чим буде, чим більше лайків, тим більше буде відео. І на цьому я закінчив. В п'ятій серії я пішов похід, добув... необробленого залізок я вже перетворив 50 залізних і 22 мідних слідки, вже зараз 19. І в тому відео я ще скрапив ось такий от блискавичник, як він називається в Майнкрафті. Я взагалі не знаю, що він робить. Будь ласка, підскажіть в коментарях, що він робить. Ну і на чому я буду закінчувати. І всім па-па, удачі!